Сьогодні ми спільно з делегацією Черкаської міської ради відвідали наших колег з міста Одеси. Надзвичайно плідна і гарна зустріч. Я думаю, що нам є як перейняти досвід, зокрема у місті Одесі. Надзвичайно гарно налагоджена робота в питанні організації прийому громадян, ЦНАПів. Ми обмінялися думками з колегами по питанню санітарної очистки міста, як вона відбувається, тому що це проблема якраз усіх міст. Геннадій Леонідович поділився своїм досвідом, тому що як уже досвідчений управлінець. І я відверто скажу, що ми надзвичайно задоволені цією зустрічі. Я думаю, що такі зустрічі потрібно планувати, тому що на сьогоднішній день я вважаю, що міські голови – це люди, які дійсно займають господарську таку позицію в країні, і на них якраз тримається вся країна. Ну, в первую очередь, это, конечно, это основные моменты, основные вопросы, которые беспокоят любой большой город в Украине, да, и в целом любой большой город. Это санитарное состояние, это обращение с бытовыми отходами, это сортировка мусора, это перспектива создания мусороперерабатывающего завода и так далее. По всем этим моментам мы действительно достаточно конструктивно поговорили. Очень много, что наши коллеги подчеркнули из нашей работы. Это касается и сортировки мусора, подземных мусорных контейнеров, баков и также майданчиков под сбор негабаритных это отходов. То есть все это мы достаточно подробно рассказали, описали, и наших это коллег эти решения действительно заинтересовали. Вот. Также было много поднятого вопросов, и что касается общественного транспорта, и что касается это работы наших НУЦНАПов. Тоже очень много чего это полезного мы узнали от наших это коллег, и надеюсь, что они тоже подчеркнули полезную для себя информацию.